100 років. Таку дату відзначає у жовтні фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». З цього приводу у Запорізькій обласній організації відбувся урочистий захід. На ньому зібралися не тільки діючі спортсмени, а й ветерани. Усі вони – представники різних видів спорту, які культивуються у товаристві. Але залюбки прийшли привітати один одного і саму організацію. Адже динамівці колишніми не бувають. Феста «Динамо» – це була така візитівка, якщо ти динамовець, то це щось таке додаткове якесь, додає додаткової відповідальності. І дійсно це таке гордість носити ім'я динамівця. За роки існування з «Динамо» вийшли спортсмени, які здобули усе золото світу, побували на всіх п'єдесталах пошани планети. Запорізька обласна організація також, зокрема, виховала чимало знаних спортсменів. Тільки за роки незалежності з її стін вийшло 12 заслужених майстрів спорту. Серед них спортсмени, які здобували медалі і на найголовніших змаганнях планети – Олімпійських іграх. В обласному відділенні ФСТ «Динамо» сьогодні є багато тих спортсменів-чемпіонів, які прославляють наш Запорізький край на теренах не тільки України, а й цілого світу. Якщо говорити про найгучніші і найяскравіші перемоги – Зозуля, срібний призер Олімпійських ігор, Варданян, бронзовий призер Олімпійських ігор. Вони також є членами фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Сторіччя «Динамо» відзначає у вкрай важких умовах. У Запоріжжі зруйновано спортивний комплекс. Багато спортсменів залишило межі країни. Проте динамівський рух не той, що дозволяє зупинитися. Робота йде, і вона приносить свої результати. Багато роз'їхалось, дуже перспективні хлопці залишились за межами нашої держави, на жаль, але повертаються, вже працюємо з новим поколінням. Ті, хто залишився, дітки вже показують достойні результати, вже є перші майстри спорту за часи війни, причому 15-16-річні діти. Тобто є з чим працювати і сподіваємось, буде все добре. Під час урочистого заходу до сторіччя «Динамо» усі, хто був причетний до становлення та розвитку товариства, отримали заслужені нагороди. Серед них як ветерани, так і тренери, діючі спортсмени і підростаюче покоління. Ситуація показала, що, незважаючи ні на що, динамівський рух не зупиняється. А отже, будуть і нові перемоги.